Новини на першому діловому у студії Марина Арзянцева. Вітаю. Україна та ЄС готові підписати угоду про асоціацію у листопаді у Вільнюсі на саміті Східного партнерства. Напередодні з такою спільною заявою виступили у Брюсселі секретар РНБО України Андрій Клюєв та комісар Європейського Союзу з питань розширення Штефан Фюле. З часів проведення саміту Україна-ЄС, тобто за останні 2 місяці, Київ досяг відчутного прогресу, відзначили у Брюсселі. Якщо так триватиме і далі, умови для підписання угоди про асоціацію вже цього року будуть сприятливими. Реверсні поставки газу до України – сумнівні операції, і солідні європейські компанії у такому участі не братимуть, заявив офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов. За його словами, фізичний реверс з Європи до України неможливий, бо немає окремого газопроводу. Тому мова може йти лише про паперові непрозорі операції. При цьому використовують російський транзитний газ, і це пряме порушення, за яке доведеться відповісти, упевнений Купріянов. Нагадаю, з кінця березня Україна отримує газ з Європи через Угорщину. У планах нарощення обсягів таких поставок і скорочення закупівель у «Газпрому». Збільшити обсяги виробництва у сільському господарстві вдвічі, а експорт зерна довести до 100 мільйонів тонн на рік. Такі плани у міністра фінансів Юрія Колобова. На зустрічі з представниками Європейської бізнес-асоціації він відзначив, якщо раніше головним українським експортером товарів була металургійна галузь, то тепер агропромисловий комплекс. Однак поки фермерам не вдається не те, щоб продавати у таких обсягах зерно за кордон, а навіть зібрати такий врожай. Хоча останніми роками Україна таки відновила свої позиції на світовому ринку зерна, примітно, що тепер головні покупці нашого збіжжя не Єгипет та Саудівська Аравія, а країни Євросоюзу. Наразі влада та зернотрейдери домовилися, жодних обмежень на експорт до кінця цього маркетингового року не буде. І про події у регіонах країни далі коротко. Антимонопольний комітет Харківщини проінспектує вартість проїзду в маршрутках. Нині у громадському транспорті він не перевищує 1,5 гривні, тоді як приватні перевізники просять 3. АМКУ не виключає змови на ринку послуг. Без згоди антимонопольників транспортники не мають права підвищувати ціни. Тим часом нова вартість проїзду вже майже узгоджена з іншими профільними службами. На Луганщині розпочнеться будівництво вітропарків. Приватний інвестор веде перемовини з обласними чиновниками. Нині вони готують документацію для зведення та збираються реєструвати земельні ділянки. В області збудують близько 875 мегаватт потужностей. За це місцеві бюджети отримують плату за оренду землі та створення 365 робочих місць. Побачити першу вітрову турбіну можна буде наприкінці липня. На Волині найбільше надходжень бюджет отримує від малого та середнього бізнесу. У першому кварталі податки від них становили 80% від решти отриманих виплат. А це 422 мільйони гривень. Таку суму зібрали і завдяки збільшенню сплати єдиного податку. Сприяло зростанню дохідної частини бюджету також запровадження сучасних електронних сервісів. Завдяки цьому значно збільшилася швидкість оподаткування. Недбалість ціною у сотні життів. У Бангладеш розбирають руїни 8-поверхової будівлі, що обвалилася. За офіційними даними, загинули 152 людини. Скільки під уламками, складно навіть уявити. Бо всього в будівлі на час трагедії перебувало до 2000 людей. Те, що споруда тріщить по швах, бачили за добу, але безпеку проігнорували. 152 жертви – офіційна кількість загиблих через руйнування 8-поверхової будівлі у столиці Бангладеш. Тут розташувалися магазини, офіси та швейні фабрики. Трагедія сталася зранку, коли люди були на роботі. А це близько 2000. Моя дружина працювала на фабриці. Я не можу її знайти. Не знаю, де вона і що з нею. Там залишається 1000 людей. Їхня доля невідома. Ми намагаємося розібрати завали, тільки б не було пізно. У передмісті столиці Бангладеш Дака тривають пошуково-рятувальні роботи. Працюють більше 10 тисяч людей. Завали руками розгрібають не тільки солдати державної армії та волонтери, а ще й родичі і близькі загиблих. Все, що від нас залежить, ми робимо, аби встигнути врятувати живих. Але масштаби обвалу настільки великі, що складно все зробити за добу. Нам допомагають волонтери.
Україні оголосили жалобу за загиблими, а лиха ж можна було б уникнути. Великі тріщини на стінах з'явилися за добу до трагедії. За словами місцевої поліції, роботодавці просто проігнорували попередження не пускати робочих у будівлю. Я чергував у будівлі, якраз напередодні помітив тріщину. Проте ніхто особливо не звернув на неї уваги. Подібні інциденти в країні нерідкі. При будівництві тут зазвичай використовують дешеві матеріали та ігнорують технічні норми. До того ж, катастрофа демонструє повну відсутність безпеки праці. Бангладеш – одна з найбільших держав світу за обсягом текстильної промисловості. А світ залюбки купує недорогий одяг за рахунок дешевої робочої сили. За два дні у сутичках із силами безпеки Іраку загинули 110 демонстрантів. До 23 зросла кількість жертв пташиного грипу H7N9. Проти лідера опозиції Венесуели відкривають кримінальну справу. Про ці події більш детально дивіться далі. За два дні у сутичках із силами безпеки Іраку загинули 110 демонстрантів, ще майже 200 поранені. Бійка почалась тоді, коли військові спробували розігнати мітингувальників неподалік від міста Кіркук на півночі країни. За деякими даними, із наметового табору опозиціонерів вилучили зброю. Акції протесту сунітів відбуваються дуже часто. Вони заявляють, що їх притісняє шиїцький уряд, а тому вимагають відставки прем'єр-міністра. До 23 зросла кількість жертв пташиного грипу H7N9. Його вперше виявили у людини наприкінці березня. За останню добу нових випадків зараження вірусом лікарі не зафіксували. Нині хворих 108. Водночас хвороба вже вийшла за межі Китаю. Перший випадок у Тайвані. 53-річний чоловік повернувся з відрядження із Піднебесної. Після огляду лікарі поставили діагноз – пташиний грип. Водночас вчені продовжують наполягати, що цей вірус від людини до людини не передається і гине при високих температурах, а тому радять більш ретельно готувати страви із птиці. Проти лідера опозиції Венесуели відкриють кримінальну справу. Енріке Капрілеса звинувачують в організації безладів, які стались після президентських виборів 14 квітня, і як наслідок загибелі людей. В уряді вже заявили, на Капрілеса чекає тюрма. Опозиціонер програв вибори Ніколасу Мадуро, та результат так і не визнав. Одразу після підрахунків він закликав людей вийти на акції протесту. У деяких містах вони закінчилися бійками та кількома смертями. Швейцарія не пускатиме трудових мігрантів з 8 країн ЄС. Під заборону потрапили громадяни Центральної та Східної Європи. Насамперед це Чехія, Словенія, Словаччина та Угорщина. Список може збільшитися до 17 держав. Обмеження діятимуть протягом року. Щорічно Швейцарію відвідують до 80 тисяч іноземних робітників. Уряд побоюється, така кількість трудових мігрантів забере роботу у громадян. Відлигу у туристичній галузі очікують цього року греки. Борги та дефіцит держбюджету загнали країну у глухий кут. Єдина надія – відпочивальники. Після кількох років економічних поневірянь Греція нарешті побачить промінь світла. Туристична галузь, яка приносить державі найбільше грошей, очікує цього року наплив відвідувачів. За підрахунками тамтешніх аналітиків, прибутки обіцяють досягти до кризових рівнів, піднявшись до 10%. Державний бюджет при цьому збагатиться на додаткові 11 мільярдів євро. Цього року Греція очікує на 17 мільйонів туристів, а це для нас дуже багато. Це новий рекорд. Найбільше туристів чекають з Німеччини, Великої Британії та Росії. Власники ресторанів та готелів відчутно знизили ціни. А все через економічні негаразди. Криза дуже сильно вплинула на нас. За останні 4 роки ми мусили знизити ціни на 40%. Тож сьогодні ми пропонуємо вигідний відпочинок. Головними конкурентами Греції по туризму традиційно залишаються Іспанія, Хорватія, Туреччина та Єгипет. Експерти наголошують, фінансова та політична нестабільність у цих країнах грекам тільки на руку. На цьому все. Лишайтеся з першим діловим і завжди будьте першими.